ти, учень 9 чи 10 класу, який вже вийде зі шкільної лави, шкільне навчання стало нудним та нецікавим, прагнеш розширити коло друзів та однодумців, вступ до коледжу ЧНУ імені Юрія Федьковича – це оптимальний варіант для тих, хто втомився від шкільних буднів і хоче щось змінити. Чому саме коледж ЧНУ, запитаєш ти? Тут можна перераховувати багато аргументів. Ось, наприклад, навчання в коледжі після 9 класу триває 3-4 роки, по закінченню яких ти стаєш дипломованим фахівцем та набуваєш свій перший досвід роботи під час проходження практики. Коледж ЧНУ є структурним підрозділом ЧНУ, де використовуються стандарти вищої освіти, проведення проміжних модульних контролів і оцінювання за стабільною системою. До викладання професійних дисциплін у коледжі ЧНУ залучено кращих представників професорсько-викладацького складу університету. Вступ на базі 9 класів робить студента більш відповідальним, щоб стати в майбутньому хорошим фахівцем. Відповідальне ставлення до навчання, самостійне планування навчального графіку, розподіл грошових коштів швидко перетворює безпорадного 9-класника на відповідального студента. У коледжі ЧНУ проводяться різні тренінги, майстер-класи, фокус-групи та конференції, які дають майбутньому випускнику можливість сформувати додаткові професійні і особисті навички. Отже, якщо ти учень 9 чи 10 класу і бачиш себе в майбутньому юристом, економістом чи знавцем комп'ютерних наук, не зволікай. Навчання в коледжі ЧНУ імені Юрія Федьковича – це новий етап в житті кожного школяра. Приймай перше доросле рішення і починай нове життя. Якщо ти готовий порвати зі школою та спробувати свої сили на вступних іспитах коледжу ЧНУ, ми говоримо тобі ласкаво просимо. Ти зробив правильний вибір і зможеш це довести.